чи труна. Уже зовсім скоро дніпряни зможуть обирати спосіб свого поховання. Заступник мера Михайло Лисенко повідомив, що у кінці липня, на початку серпня 2021 року у Дніпрі планують розпочати будівництво крематорію. Проєктну документацію щодо цього рішення міська влада підписала ще в лютому цього року. Наразі тривають необхідні юридичні процедури. Розташується крематорій на перехресті вулиць Яснополянська та Аеропортівська. Що з цього приводу думають наші народні експерти і яке їх ставлення до кремації, зараз дізнаємося. А чоловіку, який помре, йому без різниці, де він буде. Крематорій, то ли в землі. Мені здається, це традиція. Я 100% би вибрала такий спосіб. Я не сторонник всієї цієї нашої церемонії похорон, да, всіх закапування, чоловіку так плохо, близький чоловік це обычно умер. Ти на це все смотриш, вся ця музика. Ну, мені більше подобається відношення інших стран, к тому, там, де кремують в основному людей. Негативно. Чому? Ну, тому що я там живу недалеко. Мені б не хотілося, я б хотіла, щоб за городом десь построїли, що у нас нету місця, де за городом построїть. Своїй родині сказала, що ніхто, що все, живемо поки у нас не побудують крематорії, бо ну, це така цивілізоване поховання, особливо враховуючи стан землею зараз у нас в країні загалом і в принципі. Отрицательно. А чому? Ну, тому що православні люди повинні в землю ходити. Вот так полагається. Зжигати це не по православію. Я ставлюсь позитивно до будівництва крематорію, так як розумію, що місто у нас велике, постійно росте. Проблеми з захороненням людей є, тому я вважаю, що це нормально, і що люди також до цього звикнуть, і це стане нормою нашого життя. Я би не дуже хотіла. А чому? Ну, тому що це вредні виброси. У нас діти, у нас город і так багато всяких заводів, які... Ну, не знаю, я би не хотіла, чесно. А як спосіб поховання ви б такий обрали? Да, і так воно мені. Навіть не знаю, не замислювалась над цією темою. Можливо, комусь це буде потрібно. Абсолютно нормально, я підтримую навіть. А якби у вас був вибір, ви б обрали такий спосіб поховання? Я поки не можу сказати точно. Ну, я ставлюсь позитивно. Позитивно, хоча не хочу, щоб мене... як це, жили, але позитивно. Деякі люди бажають, щоб не їхати до Харкова, хай буде. Міст вже на кладбищі, на кладбищах нет. Вже хоронять на похоронених, понимаете? Це нікуди не годиться вже таке. Так що я би за. У нас як це не прийнято, ну, раз по-другому ніяк, то так. Я вже туди готовлюся, тільки по-бистрому можна дати. Правительство туди. А? Правительство туди.